автор, якого беззаперечно знали всі, навіть ті, хто не вміли читати. Таким ударним просто засобом сміхотворення в Вишні, звичайно, є Суржик. Після звільнення з таборів Вишні вже сам собі не дуже належить. Дід своїми вилами убиває там кількох фашистів і ще якогось, фашистського прислужника, прихвостня. Насправді, в 33-му році все це обертається голодом, обертається жахливою трагедією. Вітаю! Це курс «Український сміх», і сьогодні ми говоримо про 20-ті роки, і лекція буде називатися «Сміх у наші 20-ті, перець і вишня». Ну, або вишня і перець, в залежності від того, з чого ми почнемо пізніше. Це, звісно, екскурс в таку дуже плідну епоху. І от сама поява серії книг «Наші 20-ті», які з'являються в темпорі, таких своєрідних повернень популярних жанрів того часу, якраз показує, що в 20-ті інтенсивність літературного життя зросла в багато разів. І насправді тоді творили не лише серйозну інтелектуальну літературу, так як Хвильовий, чи Домонтович, чи Підмогильний, а так само творилися і популярні жанри, детектив, наукова фантастика. Ну і крім того, звичайно, так само з'явилася і потужна, досить сміхова література, а також те, чого завжди бракувало в українській літературі, тобто сатира. Бракувало в певному сенсі через контроль та утиски імперської влади, яка, звісно, сатиру, особливо політичну сатиру, яка може бути спрямована проти неї, вона не дуже то і толерує, а взагалі замовчує і репресує. А от в 20-ті почала з'являтися українська сатира ненадовго, бо ми розуміємо, що після 20-х прийшли 30-ті, і після цього розквіту і буяння різних жанрів літератури і гумористичного поміж тим, прийшов якраз період виснаження, прийшов період замовчування, період репресій. Тим не менше, в 20-ті література гумору не просто з'являється, а стає доволі і доволі популярною, що, звісно, найперше пов'язано з Остапом Вишнею, хоча не лише з ним. Ну, Остап Вишня – це феномен, це автор наклади книжок, якого сягнули мільйонного тиражу, кількох мільйонів, там, здається, 3 мільйони накладу, і автор, якого беззаперечно знали всі, навіть ті, хто не вміли читати на той час. Натомість вже з'являлися радіоп'єси чи радіочитання, і коли Вишній читав свої усмішки по радіо або його усмішки читали, то це ставало підставою там навіть для перерви в роботі на великих підприємствах і на селі, тому що всі хотіли послухати новий фейлетон Остапа Вишні. Але почати можемо з чогось чи з когось серйознішого, для того, щоб, власне, наголосити на тому, що ось тенденція, коли серйозний автор обов'язково десь дотикається до літератури комічної, літератури сміхової, і, як правило, дотикається саме в сатиричному такому амплуа, можна пригадати тут, власне, Миколу Хвильового з його повістю «Іван Іванович». Ну, загалом Хвильовий досить... Тобто він вплітається в цю тенденцію, в цю традицію, коли першорядний автор, так як Шевченко, Франко, як Леся Українка, вони обов'язково мають ще якісь сатиричні твори, або принаймні широко вживають іронію, вдаються до іронії. Хвильовий теж вдається до іронії. Якщо ми проаналізуємо його новели, його коротку прозу, ми там знайдемо досить багато іронічних випадів, там рецитацій якихось слоганів чи популярної риторики радянської влади, яка подана в іронічному ключі, або принаймні її так можна сприймати. Ну, ми можемо це знайти в арабесках, ми можемо це знайти в санаторійній зоні, звісно, і ця іронія
від веселої поступово змінюється до гіркої. Ну, а в Івані Івановичу, Івану Івановичу, де ми маємо вже, власне, таку сатиру, висміяно ось цей новий клас партапарадчиків, таких професійних членів партії, які нічим добрим особливо не займаються, які займаються тим, що беруть участь в різноманітних засіданнях, в різноманітних там зборах, мітингах, а насправді поступово вибудовують собі цілком буржуазний такий побут. От і починають використовувати своє становище в власних інтересах. Власне, це стає предметом сатири. Сатири досить дошкульної. Симптоматично, що ця повість з'являється в 29-му році, коли, власне, і починаються репресії проти українських письменників. Ну, зокрема, сумно відомий процес Спілки визволення України. Власне, симптоматично чому? Бо тільки з'являється українська сатира і зразу намагаються заткнути рота і зразу намагаються на це відреагувати. Хоча насправді Хвильовий підмічає таку загрозливу тенденцію, цю тенденцію витворення радянського класового суспільства, яке насправді всіма теоретиками комуністичної ідеї заперечувалося. Так? Тобто це мало бути безкласове суспільство, яке, принаймні, в соціальному сенсі не розшароване. Натомість з'являється цей клас партійців, клас, який харчується в спецвідділеннях, який може собі дозволити їздити автомобілями, який може собі дозволити їздити на відпочинок. Тобто з'являється такий новий клас експлуататорів, ну і відповідно з'являється клас експлуатованих, чого, знову ж, в радянській державі не повинно було бути. Хмельовий це висміює, проте, як ми розуміємо, ця повість з'являється за 4 роки до його смерті, і відповідно дальшого розвитку, принаймні, ця тенденція в його творчості не набуває. Натомість проблема насправді залишається, розростається, і це одна з проблем, які насправді і з'їли зсередини, розклали зсередини радянську державу, проте до 70-80-х років встигла ця тенденція набрати таких величезних масштабів в сенсі корупції і ось такого виокремлення партійних членів партії, які комуністичні партії, які користувалися якимись додатковими пільгами. От надзвичайно в'їдлива і смішна повість, такий зразок сатири 20-х років. Ну, але, звісно, найважливішим, хоча одним з письменників Перця, чому ми говоримо про Перець, бо «Червоний Перець» журнал також був надзвичайно впливовим, тобто його там читали, передплачували, він розбігався також значними накладами, ну, не в таких кількостях, як пізніше вже в повоєнні часи, але тим не менше це також були дуже значні наклади, як на 20-ті роки, там буквально десятки тисяч примірників. І Остап Вишня там був не єдиним письменником, звичайно, який дописував, не єдиним дописувачем, але, звісно, центральним. Починалося в його біографії все доволі відмінно від того реноме, якого набув Остап Вишня, тому що від початку освіта в нього медична, він став фельдшером, і навіть пізніше мав доволі значну посаду в армії УНР, потім в армії директорії, і, власне, контролював вже цілу низку цих лікарень, лазаретів, госпіталів, де лікувалися вояки, принаймні вояки директорії. Він пройшов весь шлях і вже в 19-му році шлях з цією армією, і вже в 19-му році він починає
так само писати фейлетони. Ну, власне, його це цікавило і до того, але далі вже з'явилася можливість писати фейлетони, і він потрохи починає вдаватися там до і до сатири, і до гумору, але гумор в Остапа Вишні завжди превалював, тобто завжди переважав. Він, як ми знаємо, придумав цілий жанр, тобто він трансформував жанр гуморески і почав називати її усмішкою, наголошуючи, власне, на доброзичливості, в принципі, свого сміху. Ні, він, звичайно, вдавався так само до сатиричних випадів, причому в ситуації більшої свободи йому абсолютно не залежало, ну, якась загальна ідеологічна, скажімо, ситуація, тобто в нього з'являлися і якісь сатиричні випади супроти директорії, там, її очільників, а пізніше і так само проти радянської влади, хоча от якраз оце було припинено. Ну, більше того, коли він покидає війська УНР, коли він вже вирішує прийняти нову цю реальність політичну і інкорпоровується так в радянську систему, тобто стає вже громадянином УСРР. Спершу це пов'язано знову ж з репресією, і тут виказує, тобто це виказує досить цікаву діалектику, так, бо насправді з одного боку сатирики, гумористи, ну, але особливо сатирики, це ті, кого влада боїться, будь-яка влада, і намагається якось контролювати або й переслідувати, але з іншого боку вони своїм сміхом і своїми творами дуже часто привертають до себе симпатію, і є всі підстави вважати, що в обох випадках, коли Вишню арештовували, а він спочатку 2 роки провів у в'язниці, а потім 10 років провів на засланні в Сибіру, в обох випадках до його арештів призводило от якраз те його захоплення, ну, чи його сатиричні випади, особливо в другому випадку. І порятунок знову ж був залежний від цього його комізму, від того, що він писав смішно, і це також комусь сподобалось. Тобто один сміх чи одні якісь речі не подобались, інші подобались. Ну, перший раз його, звісно, арештували. Його арештувало ЧК за те, що він, власне, був в армії УНР, і він 2 роки, власне, провів по різних в'язницях. Пізніше його визволив Елан Блакитний, такий досить серйозний культуртрегер, зараз би сказали, в українському тогочасному літературному житті, і сам також літератор. От він мав досить влади і досить впливу для того, щоб визволити Вишню, і в 21-му році Вишня вже починає співпрацювати з цілим рядом українських видань, і пізніше опиняється в столичному Харкові, де починає, власне, жити і творити, отримує квартиру в будинку «Слово», і от в такий спосіб починає йти до свого найбільшого успіху, який, власне, на 20-ті роки і припадає. На 20-ті роки в більшості, друга половина 20-х, особливо це якраз час такого значного успіху Остапа Вишні. Про що пише Вишня? Так, ну, цих усмішок він друкує досить багато. Загальна назва у нього, відповідно, «Вишневі усмішки», але є різні збірники: «Вишневі усмішки сільські», «Кримські усмішки», «Закордонні усмішки», тобто ціла низка різних. Ну, а вже так само в другій половині, вже після його другого арешту, він так само додає «Вишневі усмішки мисливські», які, напевно, є найбільш відомими. Чому Вишня стає таким популярним? Перш за все, він дуже хвацько, можна сказати, дуже активно реагує на
всі проблеми, які десь з'являються, і часто його фейлетони мають джерелом який-небудь лист, який йому написав хтось там з якогось села, де там нова влада щось неправильно зробила і через це зазнала, там сталася якась біда або комічна, там урожай загинув, ще щось, і відповідно у нього з'являються там якісь сатири там на агрономів, на ще когось, тобто це дуже такий активний відповідно оглядач життя, який зразу ж реагує на всі кумедні випадки, і там, де це менш загрозливо, та застосовує гумор, але йому не доводиться вагатися, і він може так само застосувати сатиру. Ну, до речі, в нього тоді з'являються і політичні, так само він продовжує писати, займатися і політичною сатирою. Зокрема, в нього є кілька сатиричних таких фейлетонів про там Муссоліні і його прихід до влади, де він зображає його таким абсолютним ідіотом. Так, тобто, це насправді сатирик, який від початку доволі так жорстко налаштований на висміювати вади суспільства. Проте в нього, як і в кожного українського сатирика, є значна спокуса, якій він піддається. І ця спокуса, знову ж, я її умовно називаю кодом Котляревського. Так от, можемо говорити про два таких головних коди, тобто два набори правил про те, як сміятися в українській комічній літературі. І це код Котляревського і код Шевченка. Зрозуміло, що код Шевченка – це така бойова, жорстка сатира, і ця сатира межує там з прямою інвективою, ця сатира використовує не стільки іронію, добродушну іронію, як гірку іронію і сарказм. І, відповідно, ми маємо тут якраз тих, хто наслідував і самого Шевченка, про що я більше говорив в лекції, яка стосувалася, власне, 19 століття. Натомість код Котляревського, бурлескний код, він загрожує сатирі тим, що буквально все перетворює в сміх, і тоді ось цей випад, він переживає цю загрозу, що може просто це сатиричне спрямування, воно може просто нівелюватися і потонути от в загальному такому сміхотворстві чи зубоскальстві, в чому, до речі, Вишню якраз не раз і звинувачували, так? Тобто в браку такого справжнього висміювання прицільного, ну і закидали йому якраз ось таке зубоскальство, перетворення на сміх буквально всього, що, чого він трапляє, чого він торкався. Ну, бурлеск, відповідно, має значний вплив на поетику текстів Остапа Вишні. Дуже часто він якраз має цю тенденцію, так, коли сатира губиться поза бурлеском і так чи інакше перетворюється на більш добродушний гумор. Ще один похідний момент від от цього впливу Котляревського чи коду Котляревського – це обниження не лише сюжетів, не лише того, про що пише Вишня, але так само і мови. Таким ударним просто засобом сміхотворення в Вишні, звичайно, є суржик. Суржик, яким не пишуть літературну, не пишуть серйозну літературу, суржик, до якого вдаються, власне, дуже часто, принаймні, Вишня вдається з метою розсмішити. Так? Тобто, коли хтось там поважний, знову ж, агроном партійний, якийсь партапаратчик, хтось поважний, серйозний, замість того, щоб, власне, говорити літературною мовою, говорити відповідно до певної норми, він вдається до цієї суміші, і в його там мові з'являється якісь там, земля обробітки требують. Тобто, в цьому сенсі Вишня, який виходить з Слобіжанщини,
дуже добре вміє користуватися суржиком. Так, він там народився в селі, в нього там великі, величезна родина. І це така питома українська культура, де так, народна культура, так, де карнавалізації підлягає так само і мова. От суржик – це одна з один з засобів карнавальної мови, і вишня його використовує дуже і дуже часто. Це досить комічно. Це забезпечує йому з одного боку ось власне засіб для сміхотворення, коли ми не чекаємо от такого вторгнення інших слів, так, а з іншого боку, зв'язок з аудиторіями. Чому вишня такий популярний? Тому що він говорить про проблеми, які близькі його читачам, бо бере їх в них самих. А дуже часто, ну і взагалі сам є таким дуже уважним спостерігачем. А з іншого боку, він так само говорить і мовою, якою вони користуються. Тому він набуває такої значної популярності, що, звісно, викликає протидію, і він навіть має такого свого особистого хейтера. Так, це Олексій Полторацький, теж літератор. Критик значно молодший за Вишню, Вишня з 889 року, той там з 905-го, значно молодший, який, власне, не просто критикує Вишню, а цілеспрямовано там пише якісь розгромні памфлети, там найвідоміший, що таке Остап Вишня, де насправді дуже різко відгукується і, ну, висловлює, зокрема, сподівання, що от він цим памфлетом, значить, поховає нарешті цього шкідливого Вишню, який опускається до непристойних тем. А, ну, наприклад, про пиятику Вишня писав дуже багато. Це дуже вадило моралістам, партійним моралістам. Тобто він виступає проти тематики Вишні, не виступає проти зубоскальства, проти цього суржика, а з іншого боку, вже згаданий Микола Хвильовий пише памфлет «Відповідь» Полторацькому «Остап Вишня в світлі лівої балабайки», так називається памфлет Хвильового. І це така теж в'їдлива відповідь, де Хвильовий ставить Вишню в один ряд з Рабле, Сервантесом, іншими великими авторами комічної літератури. Тобто в 20-ті роки минають однозначно, якщо ми говоримо про гумор і сатиру, під знаком Остапа Вишні. І цей вплив його, звісно, простягається значно далі від того періоду і сягає, як мінімум, кінця радянської епохи. Ну і оскільки ми поговорили про вишню, тепер можна поговорити про перець. Перець, як ми розуміємо, метафора більш жорстка, в сенсі має апелювати справді таки до сатири, бо перець гострий, перець агресивний смак має, на відміну від вишні, яка приємна і солодка. Тобто от якраз ці дві метафори, вони позначають український гумор, який все-таки в вишні превалює, і вишня навіть сам відгукується. Проте він взагалі якось вважає сатиру, висміювання доволі таким тимчасовим явищем, яке потрібно лише доти, доки не встановиться справедливий лад, так, поки не буде побудовано хороший дивний світ, який багато хто з них продовжує вірити, з цих радянських літераторів. Так, і тоді він вважає, залишиться тільки от доброзичливий гумор, а висміювання, це таке єхидство, воно має відійти. Натомість перець від початку засновується саме як такий сатиричний журнал. Він насправді вбирає в себе дуже багато, ну, фактично всі ресурси, бо от початок 20-го століття, особливо після певної лібералізації від 907 року, після от революційних подій 905-907 року, стало більш можливо говорити, і з'явилася маса, просто в Російській імперії з'явилася маса сатиричних журналів. І в Україні була ціла низка сатиричних журналів. А потім радянська країна, вона
каналізує цю, цей імпульс та висміювання для того, щоб краще контролювати. І фактично залишається дуже мало сатиричних журналів, ну аж 2 чи 3 чи 4. Ми знаємо, принаймні, «Крокодило» цей центральний в радянській Росії, ми знаємо «Перець», який від початку є червоним перцем, він з'являється в 22-му році ще. От, власне, щойно Вишня виходить від ув'язнення і формується вже редакція «Червоного перця», але в 22-му році вони видають тільки два примірники. Далі його інтенсивний час існування – це 27-34 рік. От з 27 по 34 рік з'являється регулярно журнал «Червоний перець», і там, безперечно, пишуть такі доволі помітні сатирики, гумористи, знову ж, як кажу, не лише Вишня. І сумна деталь, так, я сказав, що «Червоний перець» з'являється до 34-го року. Власне, тут ми можемо побачити на прикладі цього долі цього журналу і його редакції, ми можемо побачити, як власне, тоталітарна система, яка формується, ставиться до сміху і до комічного взагалі. Поки вона ще тільки формується і наростають такі консервативні, власне, ліберальність 20-х років поступово згортається, наростають консервативні тенденції, то толерують і сатиру, і гумор, і навіть ще такий непристойний бурлеск. Але чим далі, тим більше ставку роблять тільки на сатиру. Але коли сатира виходить з-під контролю, то журнал закривають взагалі. І більшість редакції зразу арештовують. Так, тобто це доволі промовисто, тому що тоталітарний лад взагалі ігнорує сміх і прямує до того, щоб сміх не звучав. Тоталітарність – це серйозно. Вони всі об'єднані, мають бути всі об'єднані якоюсь спільною метою. І, власне, тоталітарний лад і сміх не дуже сумісні. Диктатори також, в принципі, не сміються. В них лише такий кривий усміх. Можемо помітити, аж досі. І ось вся редакція, всі її найважливіші чи найвизначніші автори, на жаль, мають одну спільну особливість. Вони всі гинуть в 37-му році. В цьому сенсі Вишні пощастило найбільше. Можливо, тому що він найталановитіший, і його гумореські фейлетони комусь там ще десь подобалися. Можливо, тому що йому вдалося на допитах, а його в 33-му арештовують. Можливо, тому що йому на допитах вдалося склеїти дурника, що було не важко, але з іншого боку, в це повірили. І от інші автори «Червоного перця» – Василь Чичвянський, який був головним редактором і братом Остапа Вишні, або ну, Павла Губенка, справжнє прізвище Остапа Вишні. Далі Юрій Вухналь, або справжнє ім'я його Іван Ковтун. Ну, вони багато пишуть під псевдонімами, тому що насправді така доля всіх сатириків, навіть якщо їх ще не переслідують. Юхим Гець, він же Олекса Савицький, Кость Кокто, насправді Микола Любченко. От всі вони, як правило, це кінець сторіччя, дата народження, в кожного різна, так. Але от фінальний рік, 1937, як правило, вони осуджені. Осуджені вони, звичайно, не за сатиричну свою діяльність, вони всі проходили як члени одної організації, яка готувала замах там, на Постишева чи на Кірова. Тобто це вже такі деталі. Їх всіх звинувачують, їх всіх засуджують на ув'язнення і заслання, але дуже багатьох з них в 37-му році, 20-ліття октября, значить, святкуючи цих 20 років державного більшовицького перевороту, дуже багатьох їх розстрілюють чи в Києві,
чи в Карелії Сандермоху, тобто це є такий, така сумна закономірність. Щастить Остапу Вишні, і до 43-го все-таки він перебуває на засланні, він фактично через там стан здоров'я ще якийсь би час, і насправді він би повторив, чи не повторив, а передвістив долю Стуса, так, він міг цілком загинути там на засланні, але знову щастить. Дивним чином, бо починається німецько-радянська війна, і потрібні не просто агітатори, бо всіх письменників мобілізують там одразу для потреб, значить, пропаганди, агітації на фронті. Вони всі стають, перетворюються на таких радянських агітаторів. Але пригадую, що ще ж можна використовувати сатиру, яка буде відповідним чином боротися також з фашизмом. Відповідно, в 41-му році майже одразу відновлюють Перець. То редакція з 34-го року ув'язнена, розстріляна, репресована, а в 41-му Перець відновлюють, ну і Перцю потрібні нові імена з одного боку, а з іншого боку потрібні перевірені кадри. От знаходять в сибірському поселенні, десь там ув'язнені, знаходять Остапа Вишню, і його одразу повертають, значить, в Москву, а потім вже й дають можливість жити в Києві після того, як Київ звільнено. І він приєднується до цієї боротьби сатиричної, і, звісно, починає писати тексти. Два таких напрямки в нього. Ну, по-перше, антифашистський, тут найвідоміший його твір – це «Зенітка», про те, як там дід своїми вилами убиває там кількох фашистів і ще якогось, значить, фашистського прислужника, прихвостня. Інший напрямок його – це критика буржуазного націоналізму, і в нього з'являється така добірка фейлетонів «Самостійна дірка», де він висміює, значить, українську критичну діаспору, висміює тих, які за кордону чи за кордоном формують український альтернативний український уряд, український уряд в екзилі, так званий, так, і інші, ті, хто культурне якесь життя українське там розбудовують. Тобто вони всі потрапляють під вогонь його критики. Ну, словом, після звільнення з таборів Вишні вже сам собі не дуже належить, але це показово, бо він з одного боку, так, він вдається до такої абсолютно прорадянської сатири, бо тільки так і може існувати сатирик, а вже після війни він може писати ось ці мисливські усмішки. Це, до речі, також окремий цікавий феномен їх проаналізувати в контексті сучасної екокритики. Оце ж мисливські усмішки, там він затятий рибалка, він затятий мисливець. Але якщо ми от подумаємо, то там не стільки про мисливство, тобто не стільки про знищення тварин, як про побут всіх цих мисливців. І якщо прочитати мисливські усмішки Остапа Вишні, то стає зрозумілим, і в цьому також є певний момент гумору, стає зрозумілим, що насправді їздять вони туди для того, не стільки для того, щоб популювати, а для того, щоб посидіти, порозказувати байки і, звичайно, випити. Так? Тобто тут цей такий алкогольний дискурс, він повністю майже витісняє цю криваву мисливську практику, і в багатьох випадках, ну там бенгальський тигр, в нього є усмішка, кабан або ж вепр, в багатьох випадках складається враження, що це якраз ці грізні тварини полюють на мисливців, а не вони можуть їм щось завадити чи зробити. Словом, до кінця життя не покидає, весела муза не покидає Остапа Вишні, що дуже цікаво, бо насправді його життя веселим не назвеш.
всі ці фронтові госпіталі, він бачив всю цю кров, весь жах війни, що, я не знаю, наприклад, Георг Тракль, класик німецького експресіонізму, австрійського експресіонізму, працював у госпіталях, і в нього трапився злам, і він покінчив життя самогубством. А Остапа Вишні це не зламало. Так, так само, як і два ув'язнення, дворічне, десятирічне. Тим не менше, він продовжував зберігати ось таке веселий настрій і міг писати далі. Тобто, якщо говорять про третє цвітіння Рильського, про повернення Рильського до творчості, то ще більш дивним, але від того цікавим видається повернення до творчості Остапа Вишні. Ще про одного автора варто сказати наприкінці нашої розмови, якщо ми говоримо про 20-ті. Відомого автора, знову ж серйозного автора, значна частина творчості якого так чи інакше пов'язана меншою мірою з гумором, а більшою мірою з сатирою. І це Микола Куліш. Микола Куліш – геніальний український драматург, який, він майже одноліток Остапа Вишні, до речі, який створив ряд таких непересічних, ну, власне, геніальних п'єс, якого можна осмислювати в контексті абсурдизму в театрі задовго до того, за кілька десятиріч, до того, як ця тенденція почала проявлятися в творчості Бекета чи Юнеско. Але Куліш починає з гумористичного, так, до речі, як і з комедії починає знімати свої фільми Довженко, там «Ягідка кохання» на початку. От так само Куліш починає, в нього в 25-му році є «Так загинув Гузка», такий трагікомічна така п'єса, але, власне, висміює ось цей старий міщанський побут. Так, має прийти все-таки новий побут, нові сподівання, новий уклад, і оце старе міщанство, його треба висміяти. Реакції давніші на події, ось це є під вогнем його сатири, і це дошкульно, це весело, якраз сатира тут дуже проявляється. «Так загинув Гузка» – 25-й рік, «Хулій Хурина» – 26-й рік, де він, до речі, полемізує з Хуліо Хуриніто Іллі Еренбурга, «Мина Мазайло» – 29-й рік. Так, тобто тут багато, тут є таке комплексне таке висміювання міщанства, комплексне висміювання залишків буржуазного ладу і побуту. Це дуже вдалі комедії. Проте, бачачи, як трансформується, як мутує, як деградує радянська система, як згортаються всі ці ліберальні перспективи, як з'являється жахливий привид тоталітаризму, Куліш починає вдаватися до все гострішої сатири, яка вже заснована на гіркій іронії та сарказмі. Принаймні, його дві п'єси «Народний Малахій» 27-го року і «Маклена Граса» 33-го року про це дуже добре свідчать. «Народний Малахій», «Малахій-стаканчик», який вимагає негайної реформи людини, спершу виглядає доволі, видається доволі комічним таким персонажем і колоритним таким міським божевільним, коли він ходить по всіх цих установах і вимагає, щоб людина змінилася. Але і його діяльність, і контекст цей політичний, соціальний, в якому він з'являється, ведуть до трагедій, ведуть до жахливих подій, ведуть до смертей. І відтак оця проповідь нової людини, яку найкраще сприйняли, до речі, в п'єсі «Божевільні» в відповідній лікарні, так, вона починає звучати зловісно. І завершення цієї п'єси вже сповнене
такої гіркої іронії. А в Маклені Грасі ми маємо просто таке розгортання сарказму. Ну, власне, це світ, пройнятий абсурдом, світ, який гине, світ, який, ну, він для цього обирає там капіталістичну Польщу, так начебто. Там все позначено цим розпадом і економічною кризою, і люди живуть без надії в абсурдному світі і не знають, що далі з собою чинити. Але фінальні акорди там Маклена Граса, така дівчина-підліток, яка намагається вирватися з цього світу, вона таки виривається, і вона прямує в бік країни Рад, де, як ми розуміємо, в 33-му році нічого доброго не відбувається. Це сарказм, тобто ця надія, з якою багато хто в світі дивиться на молоду радянську державу, яка має все змінити, яка має дати людям свободу, дати людям радість існування і вільної праці. Насправді в 33-му році все це обертається голодом, обертається жахливою трагедією, і чекати насправді вже немає чого. І всі це дуже добре розуміють глядачі, потенційні глядачі Маклени Граси, і відповідно Микола Куліш цією п'єсою таврує не просто взагалі прагнення там до наживи і інші речі, які також мають бути критиковані. Тут є закономірна паралель між тим, як пише Куліш, і тим, як пише, наприклад, Бертольд Брехт десь в тому самому часі. Тільки Бертольд Брехт продовжує вірити в те, що є якась... Ну, він має певний теж заряд сарказму щодо абсурдності деяких, значить, поривань, але насправді Брехт вірить, десь в тому часі він пише, трохи пізніше він пише п'єсу «Кар'єра Артуру Уї», яку можна було спинити. Тобто він вірить, що, ну, це антигітлерівська п'єса, він вірить, що що тоталітаризм спинити можна і навіть за допомогою театру. Микола Куліш вже бачить, що в цій ситуації це все надзвичайно сумно, безперспективно, і відповіддю на це все може бути лише сарказм. Маклена Граса була написана в 33-му році і стала одним з пунктів негласного звинувачення Куліша. Його арештовують, і він так само, як і редакція «Перцю», гине в 37-му році. Ну, Перець продовжує своє існування з 41-го, просто щоб завершити цю, перегорнути цю сумну сторінку, бо п'єси Куліша, звичайно, як і усмішки Остапа Вишні, залишаються з нами. Перець від 41-го слугує таким сатиричним журналом, хоча вже десь з років 50-х поступово сатиричний дискурс його звужується, і, як правило, в «Перці», якого знають там вже громадяни, які мешкали в радянський час там в 70-х, 80-х роках, насправді там залишається з сатири тільки перша і остання сторінка, де, як правило, висміють імперіалістів, НАТО та інших паліїв війни. А весь «Перець» головним чином – це така домашня сатира і такий беззубий гумор, який толерують в радянський час. Хоча ті, хто працює в «Перці» вже післявоєнний час – Сергій Воскрикасенко, Степан Олійник, Юрій Івакін, який не лише писав розвідки про сатиру, зокрема про сатиру Шевченка, але і пародії писав, Олег Чорногуз, автор роману «Аристократ із Вапнярки», і головний редактор «Перцю»
в час його найбільшого злету, там десь 80-ті роки, в другій половині 80-х перець мав максимальний наклад, десь 3 мільйони примірників. І так само, звичайно, Павло Глазовий, це ті люди, які змушені контролювати свій сміх, намагаються, звісно, де це тільки можливо, вдаватися і до більш дошкульного висміювання радянської дійсності також, але, звісно, перебувають от в загальній ситуації контролю за сміхом. Тобто, підсумовуючи, сміх у 20-ті, українські 20-ті, мав значний імпульс для дальшої, для дальшого побутування української сміхової культури, найперше в літературі. І хоча наражався на значні перешкоди, проте українська сміхова культура, література 20-х років була надзвичайно яскравою і працювала й далі на те, щоб українство, як таке, українська культура втрималась в усій своїй повноті та життєствердності.